наводила сьогодні, да, і вчора, порядки, щоб чисто було, акуратно, щоб все блищало. Ой, Господи, поки понатираєш всі ті камушки, вісюльки, ой, Боже, як це все довго, який це труд і скільки часу займає. Я намагаюся так все старанно робити, щоб дійсно було задоволення від того, що ти зробив. Але дуже я якось повільно трошки зроблю, присяду. Вже бачите, що значить вік, да? Вже старша стала, вже не така моторна. Економлю сили свої. Ще один ривок, ну це вже, напевно, завтра. Тому що так руки болять, поки з тими світильничками розібралася, витирала стеклишки. На деяких щось там уже ці кріплення. Важко мені закріпити. Аж руки заболіли. Все на вісу, на лісничці цій. Ой, мама мія. Іду на пошту, забираю дещо на свій день народження замовили. Уже починає темніти, а я ніяк не можу вийти. Це ж тільки-тільки звільнилась, зараз буду забирати. Не знаю, вам цікаво, не цікаво, я для себе зберігаю всі ці відео. Інколи переглядаєш, приємно щось передивитись. Хоча зараз такий час, що не дуже то й приємно, але це життя, нехай воно зберігається в певному архіві. Нікого не збираюсь не дивувати, не щось такого пізнавального в плейлисті «Обичне життя» в Києві. Думаю, що це більш альбомчик для мене.